Ну що ж, ми повертаємося до гри. І у нас саме другий тайм буде вирішальним. Тому що 8-20 Україна поступається команді Греції. Це чемпіонат Європи, кваліфікаційний раунд. І у нас, ну, можна так казати, що ключовий матч у групі саме тут, саме зараз. І разом зі мною, нагадаю, президент Федерації регбі-ліг України Артур Артурович Мартиросян. Артур Артурович, ну, який настановий, на вашу думку, а може ви її знаєте, дав Геннадій Веприк, головний тренер нашої команди, власним підлеглим ось під час перерви? Ну, в першу чергу дисципліна, тримати лінію в защиті, то, що ми говорили, не пускати. І є такі, дійсно, во многом рішаючі фактори, як розыгрыш мяча, очень важно его быстро разыгрывать в атаке. И наоборот, если наши игроки захватывают соперника, не спешить отпускать их. Потому что именно в этом элементе задается темп игры. То есть в защите надо сбивать темп игры атакующему сопернику. И наоборот, играть, так сказать, по спинам. Если тебя захватили, как можно быстрее подниматься, разыгрывать мяч, чтобы твои партнеры атаковали по отбегающим спинам соперников. Ну что ж, побачимо, как эти настанови будут втілені у життя. Ну и мы також відзначаємо повтор найцікавіших моментів. Ну і зараз вже збірна України перша вийшла на поле і чекає суперника. А ось греки чомусь поки що не поспішають. Ну, сподіваюся, що також у них чоловіча розмова є в роздягальні, тому що, ну, українці, ну, якщо б не помилки, ось мені здається, дві помилки привели до такого рахунку. Да. Да, только свои ошибки, и это на разборе сейчас в раздевалке было отмечено. Вот, поэтому то, о чем мы говорили, в ребят мы верим, только вот момент сыгранности и создания. Мы пытаемся сейчас нашим тренерским штабом, и у нас и игроки, в принципе, уже опытные, вот свой стиль игры найти. И сейчас мы, я надеюсь, вот как раз тем опытом, который приобрели в Англии, у нас уже он вырисовывается. Но нам важно, победы важны уже сейчас. Так. Вот, и поэтому отталкиваемся от того, что мы имеем на данный момент. Ну и також нагадаю, что зараз у цю перерві ми бачимо такий самері від режисера нашої трансляції Миколи Нестеренка. Ну, а у перерві юні вихованці школи регбі-ліг Харкова продемонстрували власне вміння, вже власне бажання грати. І, до речі, це дуже важливий фактор, тому що є ось власне така піраміда у регбі-ліг у Харкові, в Україні загалом, що від малечі до професіоналів є вже така ланка за ланкою. Да, мы долго шли к этой структуре, слава богу, она начала работать действительно со школьной детской регбиной лиги, где у нас и мальчики, и девочки играют в таг-регби, то есть бесконтактная, где они вместо захватов срывают флажки. Вот с этой лиги у нас все начинается, привлечение детей, и в дальнейшем у нас есть отделение в ДЮСШ. И по желанию могут дети начинать тренироваться при клубах, в их детских командах. И дойти до сборной. Ну, а самая сборная Украины, та сборная Греции, начинают зараз другий тайм у нас. И, ну что ж, сподіваємося, что украинцы зараз, ну, так выйдут с особливым настроем, потому что рахунок 8-20. Але це не остаточний рахунок, це лише рахунок першого тайму. Ну і тут непогано відпрацювали українці, вже накрили м'яча, накрили з першої спроби. Достав Олександр Сівакос, хорошо включився в ігру Олександр. Замінив він Олександра Щербіну. Ну, ось зараз знов таки українці відпрацьовують дуже ретельно.
вийшли з особливим настроєм і зараз четвертий захват зараз і ми бачимо, що Україна так, ну, як то кажуть, тормознула збірну Греції у такому стартовому пориві у другому таймі. І зараз ось такий високий удар, такий зараз, ні, втрата м'яча і знов. Ось зараз ми знов бачимо у грі 12-го номера команди Греції, це Себастьян Сел, і він саме такий гравець, що може власноруч чи власноніж. Лінія важна в защиті. Хорошо отработал в защите Андрей Шакура. На коротке пытаются пройти, стянуть защиту. Очень важна игра маркеров, очень важна. Зараз ось, ну, зупиняют украинцы. Очень важный фактор во время захвата вязать руки соперникам, чтобы они не успели скидывать так называемые оффлоуды, пасы из-под захвата. И снова вид... Вот хорошо, вот сейчас, ребята. Витеснили, да. Так можно сказать. Себастьян Сал и не удалось. Ваут надо. Відпрацювали українці непогано. Хорошо. Михайло Навіть Троян добре. Отработав. Последний захват из шести был у греков. Украинцы намагаются сам Михаил пройти. И ось непоганий знов. Такий знов Себастьян Сел там бачили, намагався зупинити. І як українці потужно розпочали діяти. Ось задіяли вже фланги. Непоганий варіант. Важно сохранить м'яч. Так, зберегли. Хороший прорыв по правому флангу. Надо довести этот сет до конца. Вот оборонка! Великолепно! Александр Сивакос! Браво! Браво! Великолепный проход Александра Сивакоса! Сивакос зробив рахунок зараз 12-20 і знов оплесками, гучними оплесками вітають трибуни. Цей успіх, локальний успіх, це дуже важливий. Тому що перші очки збірна України набирає у другому таймі. Саме завдяки індивідуальним діям зараз побачимо повтор цього моменту. Індивідуальний проход Олександра Сівакоза ми зараз бачимо на повторі. Ось як Очень приятно, вот просто как бальзам, как говорится, на душу, то, что те усилия, которые потратила наша федерация с нашим другом Василием Паньковичем, много мы потратили действительно сил, времени и средств для того, чтобы наши лучшие игроки сборной набрались опыта в Англии, что работает. Так, є! Yeah. 14-20, ну що ж, тут потрібно додати, що втрачати концентрації не можна. Тому що ми бачили, що на хвилі успіху може пропускатися помилок збірної України, на жаль. Да. На жаль, але все ж таки, 6 очок, це вже, ну, попытка це перевага. Реалізації. Так, все, одна атака, можна так казати, да. Успішна атака. І рахунок буде рівний. Ну що ж, Україна лунає на трибунах, і ми сподіваємося, що це чують гравці і додається їм сил. Ну що ж, 14-20, греки біля м'яча, ось знов повтор цього моменту. Так, це дуже-дуже яскравий момент, і м'яч вийшов. М'яч коснувся, да. Не розчитав Андрій Шакура, що... Мяч может коснуться игрового поля, а зачетный город считается таковым. И после так. этого мяч ушел в аут, а значит, надо будет отдавать мяч грекам. Удар из-под ворот и линия важна. Линия за хороший захват в исполнении Евгения Трусова. Зупиняют украинцы, тоже вдало. Все побачили.
в руку, я вручу сертифікати. А поки Греція в атаці. Зараз греки все ж таки пройшли ярди потрібні. І знов дуже-дуже потрібно концентруватися на захисті українцям. На близькій відстані. І знов ми бачимо, як греки наполегливо. Це знов Себастьян Сал. Захват, захват. Захват потрібно. І в'язати руки. Это нет попытки, это будут сейчас отодвинуты греки немножко назад, но у них есть право разыграть мяч. Быстро ну что ж, важна линия. Все-таки линия! И знов вновь умудряются на плечах, как то кажется. Да, индивидуальное мастерство, конечно, высокое, но все это можно компенсировать. Можно компенсировать хорошей линейной защитой. 20-й номер, це капітан греки. Це капітан, так, да, і я должен отметить, що це якраз один із австралійців, який грає в чемпіонаті Квінсленда, одного із самих сильних чемпіонатів серед штатів Австралії. Ну що ж, зараз буде виконана реалізація. 24-14 на користь греків. Ну і ми почекаємо зараз, як відбудеться реалізація. Ну а українцям от, потрібно знов-таки не дуже, мені так здається, радіти, що вдалося у атаці, а більше концентрованого бути на захисті. Ключові слова у нас були концентрація, дисципліна. Так, так. От зараз хочеться побачити результат тої установки, яка була і на наших зборах, і в перериві. Ось. Так, є реалізація. І 14-26 рахунок стає у протистоянні Греції та України. Україна приймає, нагадаю, на стадіоні «Динамо» тут у Харкові команду Греції. Це відбірковий матч, кваліфай матч європейської першості. І тут українці так відчайдушно намагаються грати з греками, але греки ми бачимо, що досвіду не займати. І ось це австралійське посилення дається в знаки. У нас є, як то кажуть, англійське посилення, але все ж таки у нас знову перехватує м'яч Олександр Козак з короткого навісного удара. Хороша реалізація навісного удара. Богдан Вегрин с мячом, да, и я хочу сказать, что наши ребята из команды по регби, из команд по регби-лигу участвуют также в соревнованиях по другим видам спорта, например. И вот он прорыв! Вот он прорыв! И Николай Шалаев! Попытка! Великолепный проход Николая Шалаева! Вітаємо! Ну що ж, гідна відповідь і швидка відповідь, це дуже важливо. А я закончу свою мысль о том, что мы стараемся играть везде, где только можно, в других разновидностях регби. Вот, например, этот элемент, который сейчас был, короткая навесная передача на 10 метров, взята из регби 7, где также участвуют в соревнованиях олимпийской дисциплины регбиной наши спортсмены. И видите, как бы сразу расширяется технический арсенал. Так. Це додає такого атакуючого арсеналу, додає гостроти попереду. І ми ось бачили, що як це можна реалізувати у набрані очки. 18-26, реалізація. Дивимося. И точная реализация под аплодисменты. Поздравлением нашего главного тренера сборной Украины Геннадия Веприка. Точная реализация Александра Скорбача. 20-26. Ну что ж. Счет становится 20-26. Знов повторюємо, що ні у якому разі українцям не можна втрачати. Я думаю, несмотря на те, що поки ведуть греки і зрителі на стадіоні, як ви слышите,
И болельщики на стадионе, и зрители, которые смотрят по телевидению и в интернете, они довольны той игрой. Так, и то, что мы вначале предсказывали, что будет интересно, я думаю, действительно интересно. А сейчас в атаке Андрей Шакура. Анатолий Гранковский. Все ж таки, нагода не втрачена, у України є шанси. Дмитрий Каєвич. Важно сохранить мяч. Ну там Себастьян Сал вже попрацював. Дальше. Отлично. В землю. Україна в атаці. Ой-ой, ну, от пере... Гра продовжується, так. І все ж таки українці залишають м'яч у себе. Нульовий захват. Олександр Скорбач. Поддержка нужна. Вот он, Дмитрий Семеренко на мячі. Отлично. Михаил Павлів. Казак в атаке. Прочувствовали, прочувствовали. Нормально. На оплот, оплот. Можна іграти. Ну, непогано, як українці розійшлися. Тепер треба дожимати греків. Дотиснути потрібно. Ну, на ногах тут не пройти, чи ні? Ні, не пройти. Ширина, ширина! Можно играть долго держат в реке в захвате украинцев. Судья этого не видит, но ничего. Решили в короткую. Ну что ж. И что? Есть или нет? Нет, игра вперед. Игра... Так, порушение. Порушение правил. Очень хорошая атака. И действительно в сложной ситуации находился Александр Казак. Да, вылетел мяч у него прямо перед зачеткой. На жаль. Но главное, что прочувствовали свою силу, поймали, так сказать, кайф от игры. Важно кураж поймали, это тоже дуже важливо. Который важно контролировать, чтобы не заиграться. Ну, мы побачили... дальше дожимать по всем фронтам. И в защите хорошими захватами, и в атаке. Ось зараз, ось цього гравця треба тримати ретельно. Це Себастьян Сал знов може власноруч зробити, ну, такий... Хороший захват, результат, який ми бачили в исполнении наших игроков. В першому таймі. Ну, що ж... Евгения Трусова і Дмитрія Каєвича. Зупиняти потрібно. Ну, надо набігати. Много метров отдает. Надо набегать. Хороший захват. Андрей Шакура, Михаил Павлів. Грація так протиснулася дуже непогано і дуже швидко. Много пространства берут греки. Надо линии больше набегать. Высокий удар. Хорошая ловля Анатолия Гранковского. И атаута, Толя, атаута. Молодец, молодец. Мы побачили дуже непростий елемент технічний, як бездоганно виконаний. Зараз Україна намагається йти вперед. Атака України. Підтримка, і лише тут Себастьян Сал зупиняє. Зупиняє українців, але ненадовго, сподіваємося. Атаута. Непогано. Хорошая непогано, знову греки. Евгений Трусов на мече. Ну, греки у захисті. И Михаил Павлів. Втрата м'яча, на жаль. На жаль. Мені здається, що там... є критика суддівства. І, ну, мені здається, так не безпідставно.
в экстремальной ситуации даже опытный судья может ошибаться, поэтому всегда надо закладывать процент на судейские ошибки. Ну, так, и поэтому надо максимально надежно и качественно играть, но в игровых видах спорта это как раз тот фактор, за счет которого можно и строить свою тактику на ошибках. Навмисності тут не було, тут такого не буває вже. Ми бачили, що у Рейвелік. Це гра джентльменів. І що ж, українці знов намагаються йти вперед. Анатолій Ранковський. Швидкий Ранковський. І він намагається протертися з такого кремезного Олександр Щербіна. Щербіна, ну, виграє метри для збірної України, чергові метри, дуже важливі. Скорбич м'ячем, потужний гравець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На жаль, і там порушення правил. І втрата м'яча. Слава Богу. Офсайд показує да. У греків. М'яч остається у України. Ну що ж, бачимо повтор цього моменту. Матч підходить до цікавому своєму етапу. Остання четверть, в якій все звичайно і вирішується, особливо в таких іграх, де... Рахунок 20-26. Счет, да. Ось травма тут. Мені здається, що все гаразд буде. Тому що гра чоловіча, гра джентльменів, тут буває. Гра така контактна і тут буває всяке, але потрібно заради перемоги стиснути зуби і йти вперед. Що і робить зараз гравець Греції. Отлично проходить 10 метрів, шикарно, перший захват. Хороша атака в виконанні Олександра Сівакоза, але важливо швидко ще розігрувати м'яч. Евгений Трусов. Ну і він проходить ще. Швидкість потрібна. І нужна підтримка, Дуже важливо атакувати підтримки. Що предприме Олександр зараз? Ой-ой-ой! Був великий. Хороший шанс, но... Ну, знов ось ризикує Україна і ризикує не безпідставно, але не все вдається мені. Это все то, сейчас делал Александр с линией защитников, то, что мы отрабатывали на сборах, наиграть лишних. Сейчас было преимущество, и наши... Два человека, центр и крайний, были свободны. Он пытался пробросить им для того, чтобы они свободно бежали. Но вот тут вот опыт греческого. Суточка и хороший ход. Какой прорыв мы побачили. Но сработал на опережение и прервал атаку. Но главное, что мяч у нас. Так. Есть. Так. Доказывать надо все на поле занесенными попытками и хорошими захватами. Ну, сейчас. Вот он, Евгений Трусов в своей красе. Как продерся. Не могли остановить по несколько игроков, поэтому мы здесь на него рассчитываем. И втрата мяча снова, но что ж поробишь. 20 минут, это хороший запас времени. На жаль, але... Но... будем рассчитывать на физические кондиции наших ребят. Они не то, что не хуже, я думаю, что все-таки по кондициям физическим мы однозначно получше. Ну, мені так здається, що вже греки дещо втомилися, тому що немає тої швидкості, що була у першому таймі, немає тої силової такої гри, що була у першому таймі з боку греків. Ну, лише Себастьян Сал щось демонструє подібне у захисті, у нападі. А ось загалом команда дещо підсіла, мені здається. Ну, це у порівнянні з першим таймом.
А вот украинцы якось... Будем надеяться, что Греция выложилась в первом тайме, да, и... А сподіватися лише на це не варто. Иногда это бывает тактический ход. Начало и конец. Многие команды играют тактически, строят так свою игру. Сначала навязать, потом сохранить темп и в конце опять добавить. Если греки идут по этому принципу, то лучше сразу их сломать, как говорится. О, отличный захват! Великолепный захват! В исполнении Александра Щербины. Ну там, мне кажется, травма. И до конца дожать. Вот будем надеяться, что именно сейчас ось у нас это и выйдет. После таких захватов и таких попыток. Ось яка зустріч. Такий теплий прийом до Щербини. Ну що ж, чоловіча гра тут все в межах правил. Тому потрібно зараз допомога лікаря. Ну що ж, зараз час буде зупинено, так буде трошки ще додано до часового матчу. Ось бачимо повтор знов цього моменту. Ну, мені здається, що не розраховував зараз на такий прийом Стефанос Бестас. І, ну, лише б нічого серйозного. Ні, я так бачу, що підіймається гравець, все буде гаразд. Полежав трохи, відпочив після такого. Ну, действительно, был хороший захват, и ребята-то готовы, здесь нету не готовы. Поэтому браво Александру и браво греческому игроку, который после такого захвата поднялся и продолжил игру. Так. Будут пробовать. Высокий мяч. Не надо. И тут так. Затем ваш подых мы бачили эту ситуацию. Ну, обійшлося, як то кажуть. Не во, таки... не во всех элементах стоит играть ногой. Вот можно нарваться на рикошет, после которого перехват мяча, поэтому вот в этом моменте было очень рискованно играть ногой. Так. Лучше идти накрывать телом мяч и сохранить, а там уже смотреть по ситуации, что даст судья. Суточка у нас сформована. Греки. Хорошо, играл в защите Богдан Вебрик. Є зупинка у грецькій команді зараз знову. І що? Втрата м'яча, ні. Почему? Там вырывал мяч, да, вырывал мяч. И украинская команда только один в один разрешается по правилам регби. Если в захвате участвовала более одного игрока защиты, то есть два и более по правилам регби. Ну что ж, зараз знов. Вот эти вот моменты чреваты. Тактически правильно сейчас тренер греков, посмотрев на то, что устали его ребята, и нарушение произошло напротив, по центру ворот, хорошая позиция для бьющего, и увеличить разрыв. Если сейчас разрыв 6 очков догоняется одной попыткой с реализацией, то теперь... Ну, может быть, так, да. Я такая... Это может... У вирішальну мить зіграти, да, для греків такий рятувального кола. Ну, будемо рахувати те, що ми положимо, компенсируємо і зробимо запас очей в свою сторону вже за счет попыток. Так, попытки вона... завжди більш зрелищні. І зробити це надійно. Добавляє духа команді іменно попытка. Так. Есть реализация, да, но здесь предсказуема была точная реализация. Ну вот же. 20-28. Ось такий рахунок зараз. И потрібно українцям йти вперед, тому що зараз безумовно
Потрібно ризикувати, потрібно вже викладатися наповну. Хороший захват! Надійний. Михаил Троян, великолепный захват в исполнении. И зараз греки не продерлися, там Щербина попрацював. Вот теперь чувствуется, потому как ребята захватывают. Налаштовані. Насколько они настроены и сколько они хотят эту победу. Великолепно, великолепно. Завязал руки Дмитрий Семеренко. Зупиняють українці швидку атаку греків. І зараз ось Себастьян Сал намагається знов сольно продертися скрізь захист українців. Не вдається це. Не вдається це, і українці відпрацювали. І що там ось там пристрасті. Я так думаю. Да, штрафной мяч сборной Украины. Ось далися знаки нерви. Штрафний призначається. Ось Себастьян Сал. Знов щось так. Ну, самонадійно та самовпевнено, надто самовпевнено вирішив зробити все самотужки. Не вийшло, а ось Україна має нагоду розпочати власні активні дії. Ударив Олександр. Но є шанс. Вот он! Нет, мне показалось, что потеря была. Не-не-не. Тут знов. Хороший захват. Залог того, что может потерять соперник мяч. Будем надеяться, что смогут выполнить такой элемент. Ну, и знов там потребна допомога. Потребна допомога арбитров. Ну, мені здається, що це ще така хитрість від греків, тому що якомога більше перепочити намагаються греки. Є такі так називаємо хитрості, звісно. Но если у игрока действительно сбилось дыхание или судорога, я тоже не удивлюсь, потому что нагрузка, как вы видите, серьезная. Ну, еще замена відбувається у Греції під 14-м номером. Евгеніос Малаїв з'явився на полі у грецької команди. Ну що ж, греки втомилися, але все ж таки попереду 8 очок. Перевага грецької команди. Так у нас така медична пауза затягнулася. Ну і також нагадаю, що це для України другий матч. В першому матчі українці перемогли збірну Мальти. Отже, Артур Артурович, що, на ваш погляд, було у першому матчі у групі С проти Мальти? Як зіграла наша команда, якщо повертатися ось на гру назад? Ви знаєте, желанням взяли просто, і вже к тому моменту наші ребята побували в Англії, про яких я розказував. То есть, опять-таки, мальтийцы привлекли тоже, я уже не помню, то ли 4, то ли 5 австралийцев, но уже опыт, уверенность сыграли свое. Хотя были тоже у нас, но, к сожалению, другого слова нету, глупые ошибки, из-за которых мы понервничали в защите, но сыгранность, очень важна сыгранность сборной. Ну ось щодо зіграності, ось ці відрядження до Англії, це безумовно дуже потрібно, дуже класна річ. А ось зігратися з українцями, які не виїжджають і не попадають до Англії, це, мені здається, все ж таки потрібен час і потрібна
десь порозуміння. І як воно досягається, на якому рівні зараз цей фактор української збірної? Мы работаем над тем, чтобы наша структура работала в Украине от детей до взрослых клубов и национальной сборной. И мы понимаем, что уровень международного регби-лиг существенно выше. Поэтому единственный вариант это действительно играть уже в той среде, в которой каждая игра будет значительным опытом. Поэтому то, что ребята тот опыт приобрели в Англии за полгода, он равноценен, я не знаю, 3-4 годам українських чемпіонатів, а може і більше. Безумовно. Безумовно. Ну ось зараз знов ми бачимо, що все-таки травма. Травма у греческого игрока. Ну, то, что они дают отдохнуть своей команде, это тоже невооруженным глазом видно. Так, безумовно. Ну и це все ж таки, як то кажуть, мають і оборотну сторону, тому що українці теж перепочили, теж поміркували, теж поспілкувалися. І зараз намагатиметься відновити інтригу і перехватити ініціативу. Зараз повертаємося знов до гри. Гра у нас раз почалася, тобто після медичної перерви. Гра продовжується. Ось мені здається, що греки все ж таки втомилися, тому що немає ось таких широких комбінацій у Греції. Все короткий пас, все таке продавлення. Немає ось задіють греки, мені здається, флангів. Тому що все ж таки більш розрахунок на силу, на технічні дії. Ось, и это втома у Греции. Да, захват в воздухе, сейчас было нарушение. Так. Играть флангами это мастерство и слаженная игра команды. Очень трудно играть флангами без уверенности в связках. Поэтому установка была действовать наверняка. Ну що ж, ось зараз Україна вже намагається йти вперед, і ми безпідставно розраховуємо, що Семеренко проатакував сам. Так, ще 10 метрів пройдено. Щербина з м'ячем. Олександр Щербина, оплот, поддержка. Хорошо. Великолепно! Великолепно! Дуже непогано. По правому флангу вновь Николай Шалаев. Хорошо. Яка комбінація пройшла у українців і там що? Надо дожимать. Александр решил сам атаковать. Хорошо. Так. Ось Греція. Греція притиснула, майже притиснута до власної зрікової зони. Там є нагода вже у українців розійтися. Дмитрий Семеренко, Остап Грищенко, один из лидеров сборной Украины. Ну, ось Украина уже дуже близко. И Александр Скорбан! Великолепный проход Александра! Александр Скорбан! Как он увидел эту брешь, как он... Вот он опыт! Вот он опыт! Ради этого стоит отдавать свои силы, свои... Так, знаю, це було яскраво, це було неперевершено, тому що ось бачимо повтор цього моменту, як продерся. Він, ну, майже... проход. Олександр Скор, это вот это высший уровень. Вот так. Это высший уровень. Ну це дуже яскраво. Непредсказуемо. Атака готова. Как он увидел этот шахматный порядок уже периферическим зрением? Но увидеть мало. Надо еще создать ситуацию и довести ее до конца. Александр сделал это на высоте.
Так, ну і маємо реалізацію. Ось 24-28. Затумувавши подих, ми дивимося. Шикарно. Ще реалізація 26-28. Ну що ж. 26-28. Ось ці два очка, про які ви говорили. Но, слава Богу, є час. І зараз... Сейчас как бы есть тот кураж, который мы слышим на стадионе и чувствуется просто в сердцебиении каждого украинского игрока и болельщика, я думаю, поможет нашей команде довести до победы этот матч. Сподіваємося на це, но грати ще є певний час и можна зробити. Греки втомилися, це вже неозброєним оком можна побачити. І як протирається зараз Україна вперед. Себастьян Сел. Він лише один активний. Залишається, але його активності замало. Україна йде вперед. Протискується знову і знов. Вперед і швидко розіграє м'яч. Сімєренко зберігає. Хорошо, хорошо, хорошо. Тут вже розіграєш. Дальше. Чербіна чуть вперед. Возвращається Салом, як тягне м'яч Чербіна. Ну все. По спинам важливо зараз йти. Хорош. І дожать, дожать, захватувати. Вот так, перехват м'яча нужен. Ну і там по загрою збірна України. Ну і там Себастьян Сел отримав травму, мені здається, зараз арбітри. А от і самуанський ігрок. Так, так, Себастьян Сел, ось ми бачимо зараз йому на переловки. Він втомився, тому що, ну... Така львіна частина праці дісталася йому під час усього матчу, і тут він вже... Ну, він сьогодні на високому рівні відіграв, треба сказати. Тут вже потрібно поберегти себе, і про здоров'я варто подумати. Тому що щось таке не дуже добре з цим гравцем. Він ледве тримається на ногах, і це... Безумовно, такий дзвіночок, який, можна казати, неприємний як для самого гравця, так і для Греції. Потрібна заміна, так? Потрібна заміна, мені здається, наполягає зараз врач команди Греції. А ось безпосередньо Себастьян Сел так не вважає. Эти ребята сильные духом, они просто так поле не покинут. Регбист – это философия. Так, розуміє, безумовно, цей гравець, що без нього збірна Греції не та. І він залишається у грі. Ну що ж, йому видніше, як він себе почуває. У нас до кінця тайма примерно 9 минут. Счет 26-28. Десь 9-8 хвилин ще грати. Ну, за таким попереднім підрахунком. Все элементы в защите для того, чтобы забрать мяч и довести. Себастьян Сел и... Да, майже як не було нічого ще пару хвилин тому. Греция, тем не менее, в атаке. По кругу пытается они атаковать, и уже 10 метров до защитного поля Украины остается. Не вижу, какой захват, наверное, четвертый. Греки намагаються пройти до залікової зони українців. Лінія важна. Уже вийде свого зачетного міста. На руках пойдуть. І потерян м'яч. І дає преимущество іграти суддя. Ну, преимущество... Хорошо, атаута! Главное, атаута! Виходить вау. Все ж таки ау. Да. Греція визначає схватку. Схватка Греції.
Ось бачимо повтор цього моменту, втрата м'яча. І ось що сталося. Ну, буває усяке, це гра. І суточка буде сформована у нас. І знову Грека затягує время. Що ж, у нас час вийшов, відведений на секундомірі, але граємо, тому що зупинки були, і мені здається, що 6-7 хвилин ще грати будуть команди, а це нагода для української збірної. Зараз зупиняти потрібно греків, і якомога да, далі від... Якомога далі від зрікової зони потрібно тримати. А вот это вот хороший захват в исполнении Михаила Трояна. Що ж, греки знов намагаються на ногах дійти до зрікової зони. Це не вдається, нам дуже щільний такий захист української команди. Отлично, вновь Михаил Троян. Передбачили це, мені здається, українці, і відтиснули. І до конца, дожимати. До конца. Відпрацювали українці, відпрацювали. Був пас вперед. І це порушення правил. Уже добавлене время. Ну, ми бачили, що були зупинки у нас, да. Тривалі зупинки під час, да, другого тайму. Ось повтор цього моменту. Там. Тепер важливо контролювати м'яч, довести до кінця. Нам потрібна попытка. Лише одна. І її вистачить. Так. Непогано. Непогано розпочали українці. І потрібно грати якомога швидше. Тому що греки втомилися, але переграти їх так. До кінця, молодець Остап. Так, вдалося, вдалося. Високий захват. Так, штрафний удар. Оце втома, оцей бруд у захисті. Зараз вже ставка якраз на хороший аут, і от аута повинна бути... Решили не рисковать с выбиванием. Уже на 40 метрах находится Украина. Нужна поддержка ваша. Евгений тоже освещен. 1, 2, 3. Грека на доене. Ну что ж, Украина крокует вперед. Потрібно швидко грати. Потрібно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Контроль м'яча. Потрібно. Це був ризик, безумовно, але все ж таки українці мали непогану нагоду зараз зупиняти греків потрібно якомога раніше. Зараз вся надія на таймер, то що ми успіємо захищатися і часу хватить на результативну атаку. Ну, мені здається, що так і буде, тому що тривалі зупинки були, і ще, мені здається, все ж таки. І втрата м'яча. Поза грою збірна України. І зараз греки будуть володіти м'ячем. Ну, мені здається, все ж таки те, що претензії можуть бути до арбітра з деяких рішень. Чи все ж таки ні? Ви знаєте, я... Чи не буду коментувати, це я да, ось мені, моя особиста думка. Моя особиста думка і лише і все. Надо, як нас учили наші тренери, грати так, щоб ніхто не мог придратися або повлияти на твою гру некомпетентним суддейством. Или еще чем. Ну, так, если бы у нас не было таких ошибок, которые, к сожалению, имели место, так, мы тут, могли о чем-то тут... говорить, но трефери надо доказывать ничего, все так. На поле. И снова Себастьян Сел йде вперед, нестримный самоанець, и він
обратные передачи часто используют греки, поэтому важно играть двойной захват, который не дает шансов таким комбинациям. Отлично. Край свободен. Край свободен. Відпрацювали українці, відпрацювали. Ну, тут дуже-дуже близько. Греки підійшли. Нету попытки. Немає. Що ж. Молодцы, ребята, защищались. Но теперь важно с одного сета из шести атак дойти до зачетки и приземлить попытку. Ну, ось у попереднього епізоді не було ніяких претензій в мене до арбітра. Ну, отже, тримаємо кулаки за Україну і сподіваємося, що нашим хлопцям до снаги зробити це непогано. Дуже-дуже нервова ситуація. 26-28. Четвертий. Ось якомога далі потрібно пройти. І Андрій Шакура! Святослав! Ну що ж! Анатолій Гранковський! Пятый захват на правый край. Нужна хорошая свеча. Надо. Свободный мяч. Есть. Пока у нас мяч есть. Непогано. Игра. Нет. Атаки будет Греция. Ну что ж, на жаль. Ось ми бачимо цей момент, і м'яч залишається у греків, на жаль, після цього. Так, греки зараз будуть тягнути. Так, тягнути час, тому що це час працює на команду Греції. Нужен хороший захват, щоб м'яч вилетів у них із рук, а зараз от, зараз, да. Это все делается только лишь для затягивания времени. Отлично работает защита Украины. Українці грають, Щербіна зараз намагається якомога швидше зробити захват. І ось ми бачимо зараз вже все. На жаль. Ось ті два очка, про які ми з вами говорили. Ось вони зіграли свою роль. Що ж поробиш? Привітаємо команду Греції з перемогою. Матч був яскравий, матч був дуже тригуючий. Ребята зражались достойно. Достойно грав. Дуже багато залежить від результату Греція-Мальта наступні вихідні. Ну що ж, сподіваємося, що регбі-ліг на цьому не зупиняється. Регбі-ліг продовжується. Ми будемо вболівати за наших хлопців. Ну а наш репортаж завершено. Для вас цей матч коментували президент Федерації регбі-ліг України Артур Артурович Матерасян та я, Олександр Ланевський. Сподіваємося, що перемоги будуть далі. Спасибо, Александр, спасибо зрителям и всем болельщикам, которые поддерживали нашу команду. Болеваем за Украину!